Друзі, на тлі новин про масове знищення ворожих винищувачів-бомбардувальників станом на момент запису програми 13 за 10 днів, з них 3 якраз власне в день запису програми. Читаємо таку інформацію, що низка оборонних компаній закордонних завершують випробування там нових ракет або завершують розробку нової вдосконаленої версії. Зараз я і про Насамси, це ви бачите, знищені за лютий літаки на своїх екранах. Вдосконалюють і комплекси, і ракети. Тут для нас важливе, крім іншого, питання, чи є тут і скільки, наскільки багато тут, власне, вже українського досвіду. На ось ці питання нам погодився відповісти Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго дня, вітаю. Пане Юрію, все ж зі збитих літаків почну. Скажіть, будь ласка, за ось цей місяць такий, ну, семимильний крок вперед зроблений. Водночас, коли ми там розбираємо події, що відбуваються і відбувались навколо Авдіївки, експерти говорять, що визначальний вплив мала активність ворожої авіації. Тепер її стає все менше, я маю на увазі ворожої авіації. Питання в чому? Станом на зараз, чи росіяни вже зробили якісь висновки і, можливо, ця активність ворожої авіації стала менше? Або ж ні? Ну, як бачите, командувач повітряних сил так і написав в телеграмі, як ви і кажете. Висновків, напевно, не роблять. Так. Тому що варто вже зробити висновки, що нема чого тут літати в нашому повітряному просторі, тероризувати наше населення, завдавати ударів керованими бомбами, ракетами різних типів і так далі. Звичайно, це відбулось саме така от великий відсоток збиття через, звісно, активність авіації ворожої, ну і через те, що у нас є певне озброєння, яким ми можемо їх діставати на тому чи іншому напрямку і на великій відстані, підкреслюю. Літаки як працювали, так і працюють, вони не підлітають близько до лінії боєзіткнення, але на них очікують сюрпризи і на дальніх підступах, тобто навіть якщо вони не підлітають занадто близько. Але деякі нахабнюють і підлітають, і отримують ось такі от результати. Сьогодні вічного польота браття, як нам пишуть. Тому, дійсно, це є для нас дуже серйозний результат. Це психологічний тиск на ворога, безпосередньо на самолітний склад. Вони вже не будуть, навіть якщо вдалося йому уникнути нашої ракети, і таке часто трапляється, то пілот, зрозуміло, другий раз буде значно і значно обережнішим. І, можливо, навіть і відмовиться виконати завдання. Тут можуть бути і такі випадки. Ну, тому, власне, далеко знищується, тут підтверджувати важко палаючим літаком у небі, щоб там, якщо є якісь моменти доказової бази, як то нас постійно просять, ну, будуть даватися. Ну, якщо відстань 150 і більше, ну, тут важкувато щось давати. Ну, але будемо відстежувати і там і радіообмін їхній, і так далі, наскільки власне, чи вдалося катапультуватись там комусь, чи ще якийсь момент. Пане Юрію, коли я кажу про семимильний крок вперед, ну, безумовно, так, там, пріоритет, знищені борти, але і я зверну увагу на месенджер, тепер там з'явились, можливо, вони були і раніше, можливо, я просто з цим вперше стикнувся, тепер там є таке уточнення, як пуски керованих авіабомб можливі. Тепер з'явилась можливість, ну, це відстежувати, чи така можливість була і до цього? Тепер просто, ну, це просто прописується. Ну, додаток, який зараз оновився, так, який фахівці, зокрема, повітряних сил долучались до його апдейта, так, зробити його більш функціональним, це те, що дозволить місцевим територіальним громадам, власне, більше інформувати населення, навіть по гучномовцях, можна так і так синхронізувати, хто не має додатків на телефонах. Ну і сам додаток сповіщає про підвищену небезпеку саме в тому чи іншому регіоні. Це дозволить, ну, не то, що дозволить, а це додасть людям не упевненість, а інформації, що дійсно щось летить уже. Якщо підвищена, то вже точно треба втікати, бо ж не всі втікають, ви ж розумієте, так? Люди, багато хто
ну, не надто так дотримуються тих правил цих і так далі, м'яко кажучи. Тому, власне, от для цього зроблено, що підсилення інформації через додаток, крім того, є телеграм-канали, наш, зокрема, офіційний, де ми говоримо, що летить. Ну, каби описувати, каби ми не завжди подаємо, тому що, ну, якщо летить певна група, якісь там інформацію, ми даємо на телеграм, що летять каби. Так. На харківському напрямку, що йде ударна група, очевидно, мені здавалося, що раніше такого не було. Ні, ми даємо не завжди, зрозумійте правильно, тому що каби пускають, можливо, кожних 10 хвилин. І вся Україна, читаючи повідомлення, що летить кап, ну кап летить по передовій, передусім по військах. Військах прекрасно знають, звідки, що і скільки летить. Тому, якщо є загроза застосування капів десь вище на південних областях, десь там з території Росії суміжних, там, ну, там може інформуватися. А так просто... Ті каби будуть з'являтися що 10 хвилин. В військах командири є засоби відстеження, що є каб летить певний час, є час відреагувати, принаймні сховатися від неї і так далі. Тому не завжди подаються каби, але в окремих випадках подаються. І зрештою, пане Юрію, те, що ті новини, так, які анонсував, мається на увазі про випробування нової ракети для установок NASAMS і оголошення про розробку нової вдосконаленої версії зенітно-ракетного комплексу IRIS-T SLX. Ви, я чудово пам'ятаю про IRIS-и, зокрема, дуже, дуже гарно, були дуже позитивні ваші відгуки. Скажіть, будь ласка, в ось цих нових розробках, чи багато вже українських якихось напрацювань українського досвіду? І взагалі, чи виробники там цікавляться, там, я не знаю, ну, там, питають за якісь звіти, там, наскільки ефективна їхня зброя? Ну, як бачите, ви правильно сказали, українського досвіду. Це чітко треба окреслити. Не українського, якої технології якогось і запчастини, а саме досвіду. Тому що будь-яка зброя випробовується в бою, в бойових умовах. І NASAMS-и, і IRIS-и першими пройшли бойове хрещення у жовтні 2022 року. Це дійсно техніка, яка показала ефективність. Ми тоді так і публікували 10 із 10 ракет, інколи 9 із 10, ну фактично близько до 100% одна ракета, одна ціль. І це дуже гарна зброя, якісна, сучасна, технологічна, яка дозволяє навіть без втручання людини відпрацьовувати. Якщо ставиться комплекс на автомат, ну, відповідно, будуть знищуватись всі цілі, які будуть побачити система в радіусі свого враження. І це дуже добре. Саме так збивається кінжал. По-іншому кінжал не зіб'єш. Ну, кінжал збивається тільки Петріотом поки що, зрозуміло. А от саме і інші цілі аеродинамічні, такі як крилаті ракети, дрони чи літаки, то на NASAMS і IRIS-T дуже непогано знищить. Те, що сьогодні йдуть роботи, ми теж, зрештою, ми про це вже теж говорили, що працюють наші партнери і в Норвегії, і в Німеччині, і в Сполучених Штатах щодо удосконалення ракет саме до цих систем, для того, щоб ракети були більш потужніші і більш дальнього радіусу дії. Ми бачимо, що відстань має значення сьогодні, що комплекси мають бути в ешелоновані ППО різного радіусу дії, в кожного комплексу приблизно свої призначення і так далі. І західні наші партнери і їхній оборонно-промисловий комплекс наростив в рази виробництва систем ППО. Раніше ставка більше робилася на літаки, що літаки здатні захистити. Ну, але зараз бачите, що не літаки можуть, звичайно, внести великий внесок в захист неба, але чим захищатись проти балістики, скажімо, чим захищатись, коли повітряних цілей летить занадто багато, як от у Ізраїлі, скажімо, чи як от у нас 29 січня, чи зможе здатен літак перехопити усі ці цілі? Звісно, що ні, потрібен локальний захист об'єктів критичної інфраструктури, міст і так далі різними типами і засобами протиповітряної оборони. Пане Юрію, і дуже коротко, будь ласка, на вашу думку, найближчим часом чи з'явиться абсолютно повноцінний конкурент для Петріот? Ну, ми знаємо цього конкурента, це комплекс SAM-T французько-італійський, який сьогодні вже працює в Україні. Ну, щоб він в принципі, вже збивав повітряні цілі, ми про це теж говорили, але
До Петріота ще треба, до тих результатів, ну, ще треба дійти, скажімо так. І ми очікуємо від наших французьких, італійських теж партнерів допрацювання цих систем і поставку їх до України в достатній кількості, щоб могли разом з Петріом збивати і балістику, тому що комплекс за своїми ТТХ може збивати і балістичні цілі. Пане Юрію, як завжди, дуже вдячні вам за відповіді і інформацію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами в рубриці «Воєнтех».